Найближчими вихідними в Україні очікується сильна спека. Подекуди температура підійматиметься до плюс 37 градусів. Про це розказав синоптик Ігор Кібальчич. За його словами, 23 та 24 липня на всій території України очікується підвищення температури на 4-6 градусів внаслідок надходження пекельної повітряної маси з Південної Європи та країн Балканського півострова. Суттєвих опадів не очікується, а денна температура підвищиться до плюс 28-33. У південних та західних областях ще спекотніше – від плюс 32 до плюс 37 градусів, попередив синоптик. Нагадаємо, Західну Європу накрила ще більш виснажлива спека, ніж напередодні. А в Британії побито температурний рекорд. Метеорологи називають ситуацію температурним апокаліпсисом. Розпечені потоки повітря рухаються на північ європейського континенту. У Франції та Великобританії випущені попередження з чіткими рекомендаціями населенню. У Франції палахкотять лісові пожежі, через які понад 30 тисяч людей були евакуйовані. На півночі Іспанії температура досягла 43 градусів за Цельсієм. В Україні порушено залізничне сполучення. Також горять ліси в Португалії та Греції. Днями в Португалії була зафіксована рекордна для липня температура плюс 47 градусів. В Україні оголошено найвищий рівень пожежної загрози. Португальська влада боїться повторення 2017 року, коли тільки в лісових пожежах загинули 66 осіб. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.